В зв'язку з тим, що є неодноразові порушення правил дорожнього руху зі сторони водіїв, коли вони, їдучи від вулиці Зеленої в напрямку вулиці перехрестя Франка князя Романа, з другої смуги часто підрізали трамвай, заїжджали в праву смугу на Франка. В результаті чого трамвай змушений був або чекати перед світлофором, або нагло їхати і просто перекривати вулицю Костя Левицького.